Я вже сказала, я не хочу їсти борщ і не буду! Це фрагмент з фільму «Наша земля». Роль вередливої дівчинки виконує Катя Білоножко. За сюжетом дівчина-підліток вередує і не цінує те, що має, хоч і суші, а не борщ, який для неї приготувала мама. Далі у фільмі вона випадково потрапляє в минуле, у часи Голодомору в Україні. Червоні вбивають батька багатодітної родини, за 8 місяців потому помирає і мама. Мамо, мамо, прокидайтесь. Потім героїня знову повертається в теперішній час, біжить у садок, де, аби вижити у Голодомор, її рідні заховали пляшку з зерном. Сценарій до фільму «Наша земля» написала найстарша донька Білоножки Вікторія. Вона займається в театральному гуртку. Мені дали ідею, а я вже порядково все розписала, кожне слово, кожну фразу. Причому там прописуються не тільки фрази, там емоції. І піднявши там очі до неба, сказав тето. Це не перша кінострічка у доробку родини Білоножків. Знімати фільми почали відтоді, як середня донька Катя захопилася анімацією, розповідає батько. Вона відповідальна за монтаж. Робила постелінові мультики, але потім мені це набридло, я вирішила, тобто я захотіла знімати фільми, а мене батьки підтримали. Монтаж – це дуже складна робота, але дуже цікава. Вам треба той ж самий кадр, ви редагуєте, перематуєте, редагуєте. Голова родини Андрій Білоножко не лише за актора був, а й за продюсера. Ковід допоміг, цього року вирішили не поїхати на море, зняти якесь плюс-мінус доросле кіно. У нас багато людей, навіть в яких померли родичі, вони або не визнають Голодомор геноцидом, або взагалі не знають про це. Подали дуже стисло, коротенько, да, екскурс в ті часи. Сім'я Андрія і Марії Білоножків багатодітна, в подружжя три доньки і син. Усіх залучили до зйомок. 9-річна Мілана захоплюється вокалом і танцями. Каже, акторкою бути важко. Тяжко знімати по пару кадрів різних. Дуже, дублів багато, так? Так, я вже замучилась дуже, але потім вже зібралася в себе в руки і вже втрималась і почала зніматися. Трирічний Михайлик у фільмі про Голодомор теж виконав свою роль. Він це сприймав в такій ігровій формі, всі біжать, я бігу, всі в сорочках, я в сорочці. Зйомки стрічки проходили на кордоні Київської і Черкаської областей. Це зайняло 2 дні. І ще день знімали у Луці Мелешківській Вінницького району, де й мешкають. Спочатку шукали по Вінницькій області максимально, але, на жаль, в Вінниці мене знайшли і поруч також. Ну, були старенькі хатинки, але нам потрібно було, щоб саме збереглася в адекватному стані, з солом'яним дахом. Обладнання для зйомок фільму брали на прокат. Оператори працювали безкоштовно, каже Андрій. Гроші пішли на костюми, плюс нам потрібно було підшукати локацію, заплатити за цю локацію. Тоталі вартість такого фільму десь 1050 нам стало, да, гривень. Тривалість фільму 9 хвилин. Задум такий, що зі всієї родини вижила лише наймолодша донька. Про це глядач має здогадатися сам, у фільмі цього немає. Ми насправді цього не показуємо, але вмирає вся ця українська сім'я, крім однієї донечки. Вона, чудом, по суті, да, для нас є якраз тою бабушкою, яка виросла, і ми якби всі її нащадки. Свою короткометражну стрічку Білоножки опублікували в Ютубі, її вже переглянули майже 3000 людей. Завтра фільм презентують у Вінницькому молодіжному центрі «Квадрат». Наступного року, каже Андрій Білоножко, планують відзняти іще один фільм. Про що він буде, поки ж роздумують. Ірина Хохотра, Валерій Черкашин. Новини на Суспільному. Вінниччина.